Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 ворожі обстріли зафіксували українські військові на Донбасі. Противник атакував позиції наших підрозділів із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Під вогонь окупантів потрапили українські захисники поблизу Кримського, Південного, Новотошківського і Гнутового. У районі Авдіївки напередодні побував наш кореспондент Руслан Сміщук. Він розповість, яка там ситуація. Передові позиції армійців під Авдіївкою. До супротивника тут настільки близько, що іноді можна почути, як бойовики перемовляються між собою. Періодично долунають звуки віддалених вибухів та поодиноких пострілів. Зараз тут відбувається ескалація бойових дій, розповідають армійці. Противник почав активізуватися, а атаки стараємося як-то більше укрити, тому що опасно, опасно в останнє час. На провокації не ведемося. Стараємося контролювати ситуацію. Обстрілюють армійців переважно з автоматів, важких кулеметів та підствольних гранатометів. Частіше в темну пору доби, але і вдень неспокійно. Стрілковим вогі прилітають. Ну, таким більш тяжелим, може бути ДШК і АГС. Міномети якби сюди, ну, прилітають, ну, поки не часто. Зараз тут глибока осінь, а це вносить корективи у хід бойових дій. Видимість вкрай низька, іноді це допомагає. Наприклад, ефективність ворожих снайперів зараз мінімальна. Зазвичай тут краще перебігати, адже територія прострілюється, проте сьогодні стоїть дуже щільний, немов вата туман, і можна ходити. Проте є й недоліки. Такий туман приховує ворога. За такої погоди військові вкрай пильні, адже диверсанти можуть спробувати підійти впритул. Треба уділяти особливе увагу, особливо коли туман, от це все діло. Це ж можуть підійти в будь-яке час, в будь-яке місце, так сказати. Треба смотреть, ще раз смотреть, поглядувати. А ще військові розповідають, у супротивника точно є танк чи танки, які вони ховають від спостерігачів ОБСЄ. Майже кожну ніч хлопці чують, коли у панцерника починає працювати двигун. Чутно, ну, ночі як заводиться, прогрівається. Тобто бувають і передвіження. Але поки що танкову гармату бойовики не застосовують. При цьому активно будують нові укріплення. Хлопці впевнені, зійде туман і перед їхніми очима постануть кілька нових бліндажів. З Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал Інтер. Несправність електромережі – така основна версія пожежі, яка сталася напередодні на Львівщині в одній з військових частин. У вогні загинув офіцер. Його колегу в тяжкому стані з опіками доправили до реанімації. Будівля, в якій прибували військові, вигоріла вщент. На місці події побувала Христина Гашенко. Загорілося у військовій частині Яворівського полігону близько 5-ї ранку. Палала адміністративна будівля. По прибуттю перший підрозділ передав інформацію, що будівля повністю охоплена вогнем. До осінньої пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних підрозділів та близько 35 рятувальників. На місці події було виявлено травмовану особу одну і також одна особа загинула. На місці пожежі загинув 44-річний майор Олексій Останін. Його колегу 41-річного виконувача обов'язків командира військової частини Сергія Пантелейчука з опіками у тяжкому стані доставили до Новояворівської райлікарні, а через кілька годин каретою швидкою перевезли до Львівського госпіталю. Доставлений швидкою медичною допомогою із ознаками, із опіками тулуба, кінцівок шиї. Даного пацієнта відмічалися опіки першого-другого ступеня. Але враховуючи те, що була площа більше 9%, він був госпіталізований в реанімаційне відділення. На місці трагедії працюють рятувальники та правоохоронці. На територію військової частини нікого не пускають. Поруч зі згорілою будівлею розташовані їдальня, казарми та навчальні корпуса. За інформацією військовослужбовців, під час пожежі нікого не евакуйовували. Зараз усі працюють у звичному режимі. За попередньою інформацією, Олексій Останін отруївся чадним газом. Керівництво частини, де сталася пожежа, запевняє, військовослужбовці в адмінбудівлі офіційно були на роботі. Дані військовослужбовці виконували обов'язки військової служби, перевіряли, були залучені до перевірки несення служби вартовими.
перебували на своїх робочих місцях, в своїх робочих кабінетах. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової особи до військової служби в особливий період». Винному загрожує 7 років в'язниці. Правоохоронці Державного бюро розслідувань розглядають кілька версій пожежі. Несправність електромережі – це на даний час основна версія. Порушення правил пожежної безпеки, підпал, ну або інші можливі зовнішні фактори. Правоохоронці також перевіряють, чи були потерпілі військовослужбовці офіційно у наряді і чи мали право перебувати в адмінбудівлі. Христина Шанко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Майже 250 двигунів, 300 бамперів та 500 коробок передач до різноманітних автомобілів вилучили правоохоронці в Ужгороді. Бізнесмени завозили в Україну товари нібито для особистих потреб, збирали їх на одному з міських складів, а потім збували по всій країні через інтернет-магазин. Жодних податків і митних платежів не сплачували. Правоохоронці встановлюють зараз суму заподіяних державі збитків. У Чернівцях розшукують вандала, який потрощив понад десяток автомобілів. Він вибивав шибки та дзеркала, нищив фари і салони іномарок. Однак нічого з автівок не викрадав. Ольга Паламарюк з'ясовувала, що це – звичайне хуліганство чи такий собі руйнівний челендж. Потрощені автівки поблизу свого будинку Олексій помітив зранку. По всьому тротуару та проїжджій частині валялися шматки скла, пластику і обивки салону. Було видно, що розбите скло вщент. Біля автівки було розбите осколки, валялися осколки. На сидінні було видно осколки розбитого скла. І пластик побитий. Билося чимось тяжким, тобто, чи трубою якоюсь, чи арматурою. Невідомий зловмисник спочатку вибивав скло з боку водія, припускає Олексій. Потім проникав у салон і нищив усе всередині. Ось так виглядав цей новенький Форд після візиту хулігана. Видно було, що він сів в машині, тому що він об стекло порізався, і кров була там і на рулевому колесі, там, везде, там, оставив сліди крові. І то, що він є з проводки, скоріше всього, пытався завести автомобіль. Після трощі на стоянці біля житлових будинків зломисник попрямував до приватного паркування. Це зафіксували камери відеоспостереження, записи наразі поліція вилучила. Уже відомо, що чоловік діяв сам. По черзі вибивав вікна, дзеркала, фари, трощив кузови автівок і нічого не крав. Дебіли. Іначе не скажеш. Тому що у машині були гроші, телефон на панельці стояли. Ніхто не взяв ні гроші, ні телефон. Просто потрощили машину. Загалом зловмисник пошкодив автівки різних марок. Нині його розшукує поліція. На сьогодні ми маємо 11 автомобілів, які мають ушкодження кузова різного характеру. Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України, за який передбачається покарання від 6 місяців арешту до 5 років обмеження волі. Чому хуліган потрощив автомобілі, з'ясовують слідчі, а водії тим часом підраховують збитки. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Берегова охорона Італії затримала яхту, якою управляли двоє українців. Її пасажирами виявилися 74 мігранти з Іраку. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Яхта дрейфувала у бухті біля берегів Італії. Правоохоронці заарештували українців, їх звинувачують у сприянні нелегальній міграції. 65 мільйонів євро виділив уряд Італії на відновлення Венеції після повені. Ці кошти будуть доповненням до попередньої суми в 20 мільйонів євро, яку виділили раніше. Гроші підуть на ремонт і реконструкцію архітектурних пам'яток, а також на компенсацію містянам. Нагадаю, Венеція потерпає від наймасштабнішої повені за останні 50 років, яка вже забрала життя двох людей і заподіяла збитків майже на мільярд євро. Південь Австрії замело снігом. Завірюхи не вщухають уже тиждень. У Каренті перекриті авто та залізничні шляхи. Є загроза сходження лавин. У Східному Тіролі через негоду знеструмлені майже 1500 будинків. У землях Штирія та Зальцбург закриті школи і дитячі садки. В найбільш небезпечних районах проводять евакуацію жителів. Через завалені снігом дороги кілька населених пунктів відрізані від світу. Уже зараз збитки від негоди оцінюють майже в 6 мільйонів євро. Нам потрібні ці кошти, щоб допомогти людям, які постраждали від стихії. Утім, важливіше витратити частину цих коштів на превентивні заходи, аби запобігти повторенню таких ситуацій у майбутньому. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.